Флешмоб у середмісті Коломиї. Понад 200 осіб на площі перед музеєм писанкового розпису виконали спільний танець. Власне, так відбулося відкриття хореографічної частини фестивалю «Артвізія». Підготувала постановку керівник студії танцю «Агілас» Ірина Мельничук. Це вже вдруге студія танцю «Агілас» долучається до проведення фестивалю «Артвізія» у Коломиї. Минулоріч танцівники теж готували для фестивалю вуличних мистецтв флешмоб. Щоправда, тоді він не був таким масштабним. Близько 100 дітей долучились до дійства, пригадує керівник студії танцю «Агілас» Ірина Мельничук. Цьогоріч флешмоб майже вдвічі більший. Ми безмежно вдячні насамперед і Яні Василовській, яка нас підтримала, як також міській раді. Надіємося, що порадували коломиян. Ірина Мельничук – автор постановки масового танцю. Ділиться, працювали близько 3 тижнів. Спочатку це були моменти окремих груп, тому що дуже велика кількість. І вже в останній тиждень ми плідно працювали над ним. Я дуже рада, що цього року не тільки «Агілас», наша студія танцю задіяна, прийняли участь і театр танцю «Ерідан», і зразковий ансамбль народного танцю «Дивограй». Це моя любова пісня, і це дуже круто. Це класно танцювати, виступати. Ірина Мельничук ділиться, постановка народилась в її серці. Перш за все намагалась відчути, що подобається сучасним танцівникам, молоді і дітям. Все йде, якби можна сказати, не від голови, а від серця. На чому душа лежить. Дивишся вже і по дітях, щоб їм краще було, що вони більше хочуть. Учасники виступу зізнаються, емоції неймовірні, а те, що така велика кількість людей злагоджено танцює, дає сили і натхнення надалі розвиватись. Це неймовірна атмосфера, дим, цей настрій саме. Круто і кльово, і взагалі ми дуже раді, що ми змогли поучаствувати в такому флешмобі. Це дає змогу розвиватися місто, розвиватись молоді в місті. До слова, студія танцю «Агілас» лише за останні кілька місяців отримала 2 гран-прі на фестивалях «Буковина Фест» у Чернівцях та «Зорепад» у Коломиї. Також відвідували Станіславів Денс-фестиваль та інші фестивалі, на яких були і перші, і другі місця. Головне, що діти люблять це. Наразі в колективі «Агілас» займається понад 100 дітей у різних вікових групах. З ними працюють кілька хореографів. У нас є такі стилі танців, розвинуті як хіп-хоп, джаз-фанк, денс-хол, контемпері, джаз-модерн, також і для дітей дитячий танець. Діє колектив при Народному домі у Коломиї та в хореографічному залі на Мазепи 43.